Доброго настрою вам бажає ТРК Виноградів ТВ. У студії Валерія Каналуш і до вашої уваги підсумковий випуск програми «Події тижня». Сьогодні в ефірі. Минуло півроку, як у Виноградові місцеві активісти створили громадське об'єднання під назвою «Майдан». Тож, як розвивається протестний рух сьогодні? Голова Закарпатської обласної ради Іван Балога про програму поводження з твердими побутовими відходами у Виноградівському районі. А також заступник начальника ВУЖКГ, член міськвиконкому Алєй Псарьов про ситуацію на міському сміттєзвалищі. Хвилини позитиву у скрутний час. Але ж яке воно гарне літо у нашому Виноградові. Минуло півроку, як у Виноградові місцеві активісти створили громадське об'єднання під назвою «Майдан». Організатори ставили за мету підтримку мітингуючих на Київській площі Незалежності, а також розвиток протестного руху на місцях. З того часу ситуація в країні кардинально змінилася. Помінялись пріоритети в роботі, адже обрали нового президента. Замінили центральну владу, також з'явилися біженці з Криму та Сходу країни, продовжуються бойові дії в ході проведення антитерористичної операції, і на все це треба реагувати ефективно і рішуче. Виникли також проблеми в методах та принципах самої діяльності громадського об'єднання «Майдан». Як виявилося, поспішно прийнятий у січні статут містить такі норми, які перешкоджають оперативності та ефективності загальної роботи. До чого ми реєстрували організацію? З приводу того, що ми хотіли, щоб це була організація саме юридична особа, був банківський рахунок, печатка, підпис, код реєстраційний. Насправді організації мають право діяти без статусу юридичної особи. Центр має бути саме організація, а не її юридичний статус. Ми, якщо приймаємо на загальних зборах, якщо маємо повагу самі до себе, дивимося, що хто завжди приходить на загальні збори, да? То маємо мати також повагу до себе і вирішити питання стосовно тих, хто не ходить на збори, той, хто ухиляється. Той, хто у свій час, коли були емоційні події, прийшли в Майдан, щоб мати якийсь вплив, мабуть, може мати якісь посади, не знаю навіть, які були мотивації різні, але цих людей вже немає. Цих людей вже немає не одні збори, не два, і не три, і чотири, і не п'ять. Декоти люди категорично просто відмовляються. Дивіться, 150 осіб у нас записані в смс-розсилці. Більше половина не приходить. Тому я вважаю, що давайте приймемо так, що ці збори є дійсними. Рахую, що збори не є легітимними по тій причині, що статут чітко визначає, коли вони мають бути легітимними. Єдине, я маю пропозицію, яку я вже озвучив неодноразово. Якщо є така ситуація, коли не можемо зібрати кількість, бо було легітимною, об'явити про перерегістрацію. Ті, хто прийдуть, перереєструються, получать право голоса. Більшість людей, котрі получать цю інформацію, приймуть для себе рішення, чи є доцільним існування цієї організації. Не всі одні й ті ж самі приходять. Тепер одні мають, коли тепер це забрало, мають повноваження рішати питання. А коли ті другі рішають, то у них неправильно, не мають права рішати. Та я вважаю, що на даний момент збори не є легітимними, але звіт голови ми можемо взяти до уваги. Десятки членів організації зібралися в актовому залі районної ради, щоб вирішити ці наболілі питання. Тривали гострі суперечки, висувалися різні пропозиції, бо кожен учасник зібрання прагнув, щоб не марнувалися дорогоцінний час і зусилля, щоб кожне засідання завершувалося прийняттям конкретних рішень, а не перетворювалося на пустопорожні балачки. На теперішній час напрошується така думка, що, ще раз пояснюю, що зараз, відповідно, Рада Майдану прийняла рішення, що того, кого нема, хто не ходить, ми їх виключаємо. Значить, потім, дивіться, проводимо збори, лімітизуємо. Ті, хто захоче, тоді приходить, пише заяву і він відновлюється. Але практично вже будемо класти умови, що не можна ігнорувати оці спільні програми, спільне бачення нашої роботи. Із звітом про діяльність організації виступив координатор Михайло Лісіцький. Він наголосив, що саме життя вносило і вносить зміни у ці завдання, які ставлять перед собою майданівці. Так, від підтримки столичних мітингувальників перейшли до підтримки бійців української армії на Донеччині. Зроблена велика організаційна робота, зібрані значні кошти, закуплено і передано бійцям військове спорядження.
А ще майданівці активно займалися кадровими питаннями, вимагали від органів влади прозорості і конкретності у прийнятті рішень. На цей час пройшло скільки? Зараз та півроку. Ну, вибачте мені, ідеї майданівців дискредитовані. Дискредитують, вірніше, вони не дискредитовані, їх дискредитують. Їх стараються знищити майданівців, їх стараються брати в ніщо, їх стараються розвести, їх стараються пересварити один з одним. Заради того сюди, в нашого, внідряють, можна сказати, таких, ну, не шпіонів, а диверсантів, які жодної копійки не дали ні на Майдан, а навпаки ходили, бігали за регіоналів, в сорочку кричали, на антимайдан ходили. Тепер кричать, що вони великі майданівці. І сіють зерна сумніву і у вас, і у мене, і всіх. Тому нам працювати потрібно, нам говорити потрібно, нам розказувати потрібно. Активно виступали Євген Ухач, Михайло Теняк, Іван Міговк, Олександр Грошев, Олег Любімов, Андрій Гунцелізер, Валерій Нечаєв, Олександр Костьо та інші. Основним результатом зібрання стало те, що головою об'єднання ще на півроку знову обрано Михайла Лісіцьки, а першочерговим завданням Ради Майдану поставлено внесення коректив до статуту громадського об'єднання «Майдан». Проблема складування сміття на міському звалищі вже вийшла за межі міста, і нею займаються не лише на рівні району, але в області і в Києві. З 1 липня депутати міської ради принципово відмовили у співпраці фірмі АВЕ у завезенні сміття з населених пунктів нашого району, хоча при цьому втратили десятки тисяч гривень щомісячної плати за складування. Показово, що до кінця завершення угоди залишилось 5 місяців, і можна було би цю угоду просто не продовжувати. Раніше за приймання цього сміття місто мало якісь гроші, а зараз 3-4 тракторні причепи комунальники щоранку збирають безкоштовно. Знімальна група Виноградівського телебачення разом із заступником начальника ВУЖКГ Алеєм Псарьовим побувала на території міського звалища Terra Incognita для багатьох містян і по мірі можливості спробували розібратися у сміттєвій кризі на Виноградівщині. Про це на завершення нашого випуску. А ми прямуємо ефіром далі. «23 липня перший заступник начальника ОМВС області Сергій Росоха представив особовому складу Виноградівського райвідділу міліції нове керівництво. До речі, і начальник, і його заступник не місцеві. Отже, керівником Виноградівського РВ ОМВС призначено 38-річного підполковника міліції Анатолія Шкирту, родом із Воловечини. Він закінчив Львівський держуніверситет Міністерства внутрішніх справ. Остання посада перед призначенням у Виноградів – перший заступник начальника Ужгородського міського відділу міліції, начальник слідства. Водночас було призначено і заступника. Ним став підполковник міліції Валерій Мишанич, який до того працював заступником начальника Мукачівського міського відділу міліції. Цими вихідними у Виряті побувала знімальна група каналу СТБ і програми «Слідство. Ведуть екстрасенси». Протягом дня, зранку до ночі, вони досліджували тему резонансного вбивства 5 членів однієї родини, яким було перерізано горло. Екстрасенсорні здібності демонстрували гостя з Великобританії Анна Гайєрс, яка вже була у Виноградові і вивчала тему вбивства Ренати Бан, а також мольфарка Олена Стеценко. Слідство по цій справі ще не закрито. Розслідуванням резонансного вбивства займається прокуратура Закарпатської області. А от добре знана глядачам наша землячка з Неветленфолу, а нині мешканка Львова, мольфарка Магдалена Мочайовська у проєкті «Слідство ведуть екстрасенси» попередньо вивчала феномен Великої Копані, де народжується вражаюча кількість близнюків. Виноградівське телебачення наприкінці 2009 року спілкувалося з фіналісткою 5-ї битви екстрасенсів протистояння шкіл Магдаленою Мочайовські. Тоді ТРК «Виноградів ТВ» ще не мало власного сайту, тож пропонуємо вашій увазі телевізійну і друковану версію цього інтерв'ю на офіційному сайті ТРК «Виноградів ТВ» і у суботньому ефірі о 14-й годині за київським часом. Серед закарпатців, які подали декларації до податкових інспекцій, 30 мільйонерів. Всього до органів Міндоходів у Закарпатській області у 2014 році подано 7315 декларацій.
Обласне науково-культурологічне товариство імені Олександра Духновича активно проводить конкретну діяльність, визначену своїм статутом. Цими днями відбулась презентація серії наукових праць у галузі мовознавства, авторами яких є Михайло Алмашій, Михайло Ухаль та Анна Мегела. До цієї серії увійшли лінгвістичні та орфографічні словники, посібники з граматики і правопису русинської мови. Видання ці адресовані журналістам, редакторам, літераторам, науковцям-філологам та студентам. Серія видань відзначається тим, що в них усунуті розбіжності, присутні у працях попередників, розділи лінгвістики гармонійно поєднуються і складають комплекс нормативних документів, спрямованих на кодифікацію русинської мови. До речі, в основу цих книг покладено центрально-закарпатський діалект з елементами маромороських та ужанських говірок. Як зауважив старішина товариства Михайло Алмашій, це свого роду конституція русинської бесіди. Керівник товариства Юрій Продан висловив щиру подяку авторам цієї праці та їх активним помічникам Маргариті Бесик та Василю Молнару. Потім присутні вирішували проблему розповсюдження книг. Після обіду недільного дня 20 липня в оперативну рятувальну службу Виноградівського району поступило повідомлення від мешканця села Чепа, що в річці Тиса в районі села Пейтерфолво потонув його односелець 1981 року народження. Як з'ясувалося, того дня компанія людей відпочивала біля річки. 33-річний Іван своєю знайомою пішов купатися, і вона почала тонути. Він взявся її рятувати, але сталося це ціною його власного життя. Пошукові роботи провели рятувальники водолазно-рятувального відділення міста Хуст і виявили тіло чоловіка у вирі глибиною біля 6 метрів. Станом на 21 липня цього року на території Закарпатської області зареєстровано 16 випадків загибелі людей на воді. За аналогічний період минулого року таких трагедій було 23. У неділю 20 липня до реанімації швидкою допомогою з діагнозом медикаментозне отруєння доставлено 15-річну мешканку Виноградівщини. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що дівчина в себе вдома випила велику кількість медикаментів. До міліції надійшла інформація про те, що двоє осіб, прямуючи поїздом до Мукачева зі станції Львів, знімали на відео інфраструктуру залізниці, мости і тунелі. Також чоловіки мали при собі карту області. Обидвох затримали у Мукачеві. Вони є мешканцями Сходу, один із Маріуполя, інший – уродженець Львівщини, який жив у Донецьку. До Виноградівського райвідділу міліції надійшло повідомлення з лікарні про те, що до них з тілесним ушкодженням у вигляді різаних ран доставлено 45-річну мешканку міста. Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що ввечері 50-річний співмешканець потерпілої, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, затіяв з нею сварку, схопив кухонний ніж та наніс жінці декілька ударів по ногах. Жінку доставлено каретою швидкої допомоги в лікарню, де виявилося, що вона теж була на підпитку. Потерпіла перебуває в травматологічному відділенні на лікуванні, загрози її житті немає, триває досудове розслідування. До райвідділу міліції надійшло повідомлення з чергової пожежної частини про пожежу автомобіля Audi 80 у Виноградові. Встановлено, що в автомобілі виникло коротке замикання електроповодки без подальшого горіння в моторному відсіку. Жертв і травмованих немає. У кінці року зник житель Виноградівщини, який виїхав на заробітки в Російську Федерацію. Зв'язок з ним було втрачено. Про зникнення чоловіка родичі заявили у райвідділ міліції. У ході проведення пошукових заходів працівники карного розшуку встановили, що труп безвісті зниклого закарпатця виявили неподалік однієї із залізничних станцій Республіки Комі. Це підтвердило і проведене генетичне дослідження, яке надійшло з Російської Федерації.
Черговий шостий тур районної футбольної першості відбувся у неділю 20 липня. У вищій лізі увага вболівальників була прикута до зустрічі лідерів двох претендентів на цьогорічне чемпіонство. У нелегкій грі на виїзді у Фанчикові Вилок здолав команду господарів 1-2 і очолив турнірну таблицю, набравши 16 очок із 18. Королівський «Локомотив» приймав дротинці, виграв 3-2. Чорнотисовці приймали футбольний клуб «Дружба» з Вербовця і обійшлися з ним зовсім не по-дружньому – 2-0. Чепа розгромила «Онотську зірку» – 5-0. Захоплююча боротьба триває і в другій районній лізі. Новачок районної першості «Перехрестя» поки що не скуштував смак перемоги у звітному матчі вдома і поступився гостям із Боржавського 0-3. Команда «Неветленфолу» приймала суперників з Нового села, перемогла 4-2. Ще один новачок почуває себе досить впевнено. Олешник приймав сусіда по турнірі таблиці «Ардовець» під Виноградова і завдав йому поразки 2-1. Виряця і Великі Кум'яти пропустили цей тур через те, що знялися з розіграшу футболісту із Шаланок. На завершення інформаційного випуску програми «Події тижня» – хвилини позитиву. У цей скрутний час. Але ж яке воно гарне – літо у нашому Виноградові.